Трагедія у Херсоні у пожежі загинула мати та двоє дітей. Ще одну п'ятирічну дитину розшукують. Зайнялося у четвертій ранку. Вогонь швидко охопив майже всю двоповерхову будівлю. Повністю вигоріли 11 квартир, двоє людей в лікарні. І попередня причина пожежі це коротке замикання. Зараз родини, які залишилися без житла, чергують біля згорілого будинку і чекають на представників влади. У місті оголошена жалобу.